Вітаю вас, друзі! Вже 3 доби поспіль Україна атакує так звану Російську Федерацію безпілотниками. Російським пропагандистам це настільки не подобається, що вони втомилися від війни. Продолжается массированный налет вражеских беспилотников на территорию России. Уже вторые сутки идут, по-моему, если не третьи. Я, честно говоря, устал уже считать их. Тільки коли війна приходить на територію самої так званої Російської Федерації, росіяни починають здогадуватися, що, напевно, воювати це усе ж таки погано. Росіянам перестає подобатися СВО. Не очень круто, нам не нравится. Нам очень сильно не нравится. Всю неделю просидели в подвале. А поки оця росіянка сиділа у підвалі, Владимир Путін проводив чергову нараду, де він розповідав, яке жахливе становище зараз у російських прикордонних регіонах. Повторю, речь идет и о Курской области, и о Брянской, и о Белгородской областях, которые также пострадали і подвергаються обстрілу. Вони то пострадалі, як заявив Владимир Путін, але напевно він хоче, щоб російські регіони страждали іще більше, тому що знову старий хворий на голову дегенерат заявив про якусь там буферну зону. Вже говорив, що було прийнято рішення о создании необхідної буферної зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно робота йде. Така заява Владимира Путіна вкотре свідчить про те, що так звана Російська Федерація не планує завершувати російсько-українську війну. А ми маємо відповідати. Ми маємо допомогти нашому війську створювати буферну зону на території самої так званої Росії. І для цього закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І щоб не пропустити нові важливі випуски, підпишіться на мій канал. Отож, наша пісня гарна й нова. Коли Владимиру Путіну немає що розповісти росіянам, він починає погрожувати створенням санітарної зони на території України. Він такі заяви робив, наприклад, у 2023-му іще. А если это будет продолжаться, тогда мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону. Если это будет продолжаться, мы вынуждены будем создать зону безопасности, санитарную зону. Отакі заяви він робив напередодні російського наступу на Харківщину. Пам'ятаєте, як окупанти почали атакувати Вовчанськ? Так ось, тоді ж паралельно почали відбуватися деякі цікаві процеси, від яких російські окупанти почали вити і казати, а як це так, санітарна зона утворюється не з того боку. Почему мы превращаем Белгородскую область в санитарную зону? Ведь это неправильно. Санитарную зону надо отодвигать. А ми її создаємо в Белгородській області. Тоді якось так сталося, що невідомі добрі люди на горизонтальних зв'язках об'єдналися між собою для того, щоб працювати над створенням санітарної зони вже на території самої так званої Російської Федерації. І це мало доволі непогані результати. Сгорел магазин. Да Дятловых, по-моему, не знаю, сгоревший тоже полностью, да, наверное, и вот. Пустыня. Пустыня, выжженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Робота йде. Я, звісно, навіть не здогадуюся, як таке могло статися і хто ж міг бути до цього причетним. Але факт лишається фактом. Цілі населені пункти на російському прикордонні припинили своє існування. Інші росіяни на російському прикордонні настільки втомилися від війни, що вирішили проголосити створення Білгородської Народної Республіки. Коротше, друзі, Владимир Путін обіцяв росіянам санітарну зону, і вони її отримали. Просто є один нюанс. Света не стало. Через полчаса еще один прилетел, другую подстанцию разбил. Я никогда не думала, что мы не нужны будем так своей стране. Все спрашивают, что вы хотите? Мы говорим, возьмите назад Россию нас. Мы не то, что в серой зоне, мы вообще нигде. Мы никому не нужны. Летят дроны, и летят, и куда они хотят, туда и летят. Санитарная зона! Санитарная зона! Що зараз може означати заява Владимира Путіна, ну окрім просто спроби сподобатися росіянам? Це означає, що російські окупанти будуть і далі намагатися наступати, зокрема на Харківщині та на Сумщині. У цьому немає нічого нового, і ми маємо зараз із вами максимально посилити допомогу для української армії, щоб санітарна зона на території так званої Росії розросталася, щоб російська техніка і самі російські окупанти горіли іще до того, як доїдуть до лінії фронту, щоб
щоб росіяни відчули на собі, що таке війна, яку вони принесли українцям. Разом із тим, як я вже казав, вже 3 доби поспіль триває масована атака українських дронів на територію так званої Росії. Сегодня ночью Елец подвергся массированной атаке беспилотников. Все они были направлены в промышленный район города. По разным данным, произошло от 8 до 10 хлопков. У місті Єлєц Липецької області так званої Російської Федерації цієї ночі справді були прекрасні хлопки. Місцевим сподобалося. Туши свет! Під ударами опинився завод «Енергія», який працює, звісно ж, на російську армію. Там виготовляють як акумулятори, так і пристрої для забезпечення зв'язку для російських ракет. В небе над Ельцом были подавлены несколько беспилотников, их обломки упали в промзоне, вызвав возгорание. Оттуда пришлось евакуювати людей. Доволі весело учора було також і у Москві та Московській області. Росіянам там повимикали інтернет і розгорнули тимчасові пости у зв'язку із атакою БПЛА. Як ви бачите, у Москві є бронетехніка, призначена для захисту того самого місця Резиновая попа. Владіміра Путіна. А от на фронті росіянам бронетехніки не вистачає, тому вони й далі їздять на штурми на буханках і жигулях. Та усе одно підвищені заходи безпеки не допомогли росіянам у Московській області, тому що туди таки прилетіло. Вон летит. Влучання було по одному із павільйонів парку Патріот, який є у підпорядкуванні Міністерства війни так званої Російської Федерації, і це місце любить особисто Владимир Путін. Там часто проводяться виставки озброєння військової техніки. Новейшие образцы российской оборонной промышленности, военная специальная техника, вооружение, которое доказало свою эффективность на поле боя, и уникальные разработки. В подмосковном парке «Патриот» открылся международный форум «Армия-2024». Тепер він закрився, а російські пропагандисти почали помічати велику користь від подібних повітряних атак. Навіть якби нікуди не влучили, усе одно для росіян є серйозні збитки. Противник ставил своей целью попросту перегрузить российское ПВО и максимально нанести, в первую очередь, экономический урон из-за отмены рейсов и сеяния паники. Як я і казав, атаки українських дронів змушують росіян призупиняти роботу своїх аеропортів, а вони взагалі мають перестати працювати. Тому такі атаки треба продовжувати. Це буде непросто, але Україна із часом, я впевнений, зможе виконати це завдання. Ну а росіяни намагаються активно протидіяти. Одновременно с полетами беспилотников вводилось ограничение на использование систем связи и мобильных передач данных. Так, в Орловской, в Курской, в Брянской области, в Тульской, в Калужской не работал интернет. Звісно, можна посміятися із росіян, і з того, що вони сиділи без мобільного інтернету, але я маю сказати, що наш ворог доволі активно протидіє нашим ударним безпілотникам великого радіусу дії, і нам є чому повчитися у нашого противника, тому що він, от, наприклад, використовує вже шахеди, які і відео транслюють, і дозволяють у окремих випадках росіянам дистанційно керувати цими шахедами під час ударів по території України. Російські шахеди мають на борту українські сім-карти і підключаються до української мобільної мережі. І це дуже допомагає нашому ворогу, а ми ніяких обмежень не застосовуємо. Ми й далі продаємо сім-карти навіть без паспортів, хоча у нас повномасштабне російське вторгнення, і хоча б на час воєнного стану варто було би запровадити додаткові обмеження. Ворог використовує нашу мобільну інфраструктуру для того, щоб краще атакувати Україну, а ми цьому ніяк не протидіємо. А росіяни нашим дальнім безпілотникам протидіють дуже активно і подекуди досить ефективно, на жаль. Росіяни виготовляють усе більше шахедів, вони стають розумнішими, і не протидіяти активно у такому випадку це просто злочин. Але протидіяти треба комплексно, треба залучати і вертолітну авіацію, і вона залучається, і треба розвивати нашу безпілотну
компоненту. Є вже перші збиття російських шахедів за допомогою FPV і не тільки, але тут детально про це не будемо. А зараз я маю повідомити, що у нас досі значний дефіцит русорізу. Ми маємо запити від підрозділів на понад 4 тисячі FPV. Це величезні кошти, і я прошу про вашу допомогу. Важлива кожна гривня, будь-який донат, тому що маленькі донати – це велика сила. І завдяки вам за попередню добу наші воїни отримали іще 350 нових FPV. На зв'язку Рубак 56-ї мотопіхотної бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненко, усім, хто долучається до зборів, донатить, репостить за надані нам дрони для славного русорізу. Кожний український дрон зустріне свого хорошого руського. Адресна доставка від підрозділу Катенята. Разом до перемоги. Друзі, вас вітає батальйон безпілотних систем 41-ї окремої механізованої бригади. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за 50 високотехнологічних русорізів, які допомагатимуть нам нищити ворога. А також бажаємо швидкого одужання пану Стерненку. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо фонду Стерненка та компанії Дикі Шершні за надані борти в кількості 30 штук. Слава Україні! Ми, бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані нам 30 цифрових нічних FPV-перехоплювачів та батареї до них, які допоможуть нам ефективно виконувати завдання та робити наше українське небо чистіше від російських розвідБПЛА. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного здоров'я! На зв'язку підрозділ ГРІС 27-ї реактивної артилерійської бригади. Висловлюємо подяку Сергію Стерненко та його потужній спільноті за надання нам чергових 20 FPV-дронів «Дикі Шершні». Донатьте та допомагайте силам оборони України. Слава нації! І смерть ворогам. Але ви пам'ятайте, що сама по собі до ворогів смерть не прийде. Для того, щоб вони дохли, допомагайте силам безпеки та оборони України.